відеозвернення. Ключик з боку, ні? О, є. Є зв'язок, мене чути, так? Да? Шановні пані та панове, Євген Миколаївич, Вікторовна, радий всіх вітати на нашому семінарі, присвячений питанням «Жива, релігійна, спадщина, всесвітнього значення, спільне управління та стале використання». Також хочу засвідчити свою глибоку повагу всім іноземним та експертам з України, які зацікавилися питаннями. Чути чи не чути? Так, добре. Які приймаються питаннями, які будуть порушені під час нашого семінару. Хотів би також зазначити, що у нас на семінарі присутні такі поважні гості, як міністр культури України Євген Міщук, заступник міністра культури Тамара Мазур, а також заступник міністра соціальної політики Олександра Чуркіна. Також у нас присутній заступник голови Національної комісії України у справах ЮНЕСКО, посол з особливого доручення Міністерства закордонних справ України Сергій Рева. З головними доповідями мають виступити доктор Крістофер Янг, постійний експерт з питань всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, професор Оксфордського університету, а також доктор Хосе Марія Малароч, член спільної робочої групи ЦВС ЮНЕСКО, директор дорадчих органів щодо спадщини релігійного призначення, член Всесвітньої комісії з охорони природних територій, член спеціальної групи з питань культурних і духовних цінностей, що охоронюють природних територій. Також хотів би, починаючи свою вступну промову, подякувати Міністерству культури, за допомогою якого у нас сьогодні, і за підтримки якого у нас сьогодні проводиться зазначений семінар. І хотів би зазначити, що для нас всіх важливо почути всі у ході цього семінару всі сторони та розробити взаємоприйнятні алгоритми спільного управління об'єктами всесвітньої спадщини. Розглянути важливим питання семінару також ті дії і компроміси для зняття напруги між релігійними громадами, національними та місцевими органами влади в питаннях спільного та сталого управління об'єктами релігійної спадщини. Впевнений, що ця подія є гарною можливістю для подальшого поглиблення взаємовідносин між релігійними та світськими громадами, активізації взаємовигідного співробітництва між усіма нашими країнами, а також свідченням зміцнення культурних відносин. Хочу також висловити сподівання, що сьогоднішня наша спільна робота матиме неабияке значення в галузі захисту і управління спадщиною релігійного призначення з перспективи внесення необхідних змін до законодавчих та інших урядових актів, в тому числі і на міжнародному рівні. Запрошую до слова, вітального слова, міністра культури України Євгена Міщука. Євген Миколаївич, вам слово. Так, зараз. Доброго ранку, доброго дня, шановні учасники міжнародного семінару. Справді, небагато часу в державному графіку і подальшому урядові наради і уряд України, але я з радістю прийшов сюди, щоб привітати учасників міжнародного семінару, засвідчити свою повагу і також засвідчити ту готовність до відкритої конструктивної роботи у виробленні тих документів, які справді дадуть нам орієнтири до тих інструментаріїв і механізмів, які допоможуть нам
власне, виконувати ту ратифіковану конвенцію в збереженні всесвітньої культурної спадщини з тією особливістю, що, власне, об'єкти сакральної і духовної спадщини, вони практично займають найбільшу частину в категорії, в тематичній категорії списку всесвітньої спадщини. І для нас дуже важливим є мати цей документ в спільності з європейськими партнерами, з представниками як центрального апарату, так і тих комісій, які здійснюють і моніторинг, і разом з нами напрацьовують ці документи. Також для нас дуже важливо мати чітким кінцевим результатом нашого семінару, власне, ті рекомендації, які повністю нададуть нам розуміння щодо спільного управління і сталого використання живої релігійної спадщини всесвітнього значення. Бо, враховуючи, звичайно, те, про що, власне, і сказав Олександр Володимирович, певні національні особливості, кожна країна на певному етапі з ними стикається. Як на них реагувати, як у цьому нести головну ідею, як ті механізми і ті інструменти, з якими зіткнулися європейські партнери в своїх практиках, той досвід, який вони вже мали до цього, власне, це для нас є дуже важливим. І я дуже дякую, що ви знайшли час і приїхали. Я знаю, що були деякі пригоди на шляху до приїзду сюди. Разом з тим все гаразд, і ви тут. І наші фахівці цілком є в розумінні відповідальності за ті документи, які будуть вироблені на семінарі. Я дуже радий, що з-поміж робочого моменту і тих моментів, коли наші відомі спікери будуть ділитися своїм досвідом, ви будете мати можливість безпосередньо сьогодні побувати в нашому славетному, сакральному, духовному місці в національному заповіднику Києво-Печерської лаври. А завтра, наскільки я знаю, ви відвідаєте Софію Київську. Ці два об'єкта є всесвітньою спадщиною, і це ті два об'єкта, які є яскравим прикладом того, як ми можемо напрацьовувати ті практики, про які ми будемо говорити на семінарі. І через якийсь час ми можемо ділитися, як ми пройшли ті чи інші процеси, в тому числі в обставинах певних ризиків. Тому я думаю, що це буде дуже цікавим досвідом і для наших шановних партнерів, які приїхали з багатьох країн. Я бажаю всім плідної роботи. Мої колеги і заступниця Тамара Мазур будуть доповідати в тих документах і тих рекомендаціях, які справді дадуть нам, можливо, потрібно буде додаткові якісь важелі в постановах і розпорядженнях уряду України, і я, відповідно, буду це імплементувати на державному рівні. Дуже дякую. Дякую, Євген Миколайович. Шановні пані та панове, хотів би зазначити у декілька слів про те, що в контексті управління об'єктами релігійної спадщини чи релігійного призначення є певні особливості архітектури самих цих об'єктів, що в значній мірі ускладнює доступ усіх верств населення до цих об'єктів. Так склалося історично, і не завжди воно надавало можливість всім громадянам без виключення відвідувати їх, в тому числі як і музейні об'єкти. Але особливо це стосується людей, які мають певні фізичні потреби. І на сьогоднішній день
заповідником було почато діалог з Міністерством соціальної політики з метою вирішення цих питань, тобто пошуку шляхів з застосуванням сучасних технологій для того, щоб надати можливість доступу всім без виключення громадянам до таких об'єктів. І з огляду на зазначене хотів би надати слово заступнику міністра соціальної політики з питань європейської інтеграції Олександрі Чуркіну. Дякую, пане Олександр. Доброго ранку, шановні колеги, пане міністре, доброго ранку, шановні учасники семінару. В першу чергу хочу сказати, що для мене це велика честь бути сьогодні разом із вами на цьому заході. Взагалі, приємно відмітити, що сьогодні цей семінар, який є міжнародним, відбувається саме в Україні. Взагалі, для нашої країни релігійна спадщина на сьогодні – це питання формування історичної, культурної свідомості і духовного світогляду будь-якої нації. На сьогодні вкрай важливим є зберігання єдності країни і її духовності. Що є основним елементом для будівництва будь-якої країни? Це родина, це сім'я. І для нас, як для Міністерства соціальної політики, важливим є, щоб кожна родина була міцна. Ви можете запитати, а до чого питання міцної родини і об'єкти релігійної спадщини? А все дуже просто. Коли батьки приводять своїх дітей до таких об'єктів, подивитися, доторкнутися, що діти бачать? Діти бачать минуле свого народу, діти торкаються пам'яті своїх батьків, їх батьків, діти можуть бачити ціле життя інших минулих поколінь, яке б воно не було. Іноді воно гірке через страждання, але це також потрібно побачити. Іноді це щастя, яке, безумовно, має бути в нашому житті. Саме тому для нас дуже важливо, як для Міністерства соціальної політики, підтримувати і такі заходи, і ми їх підтримуємо, і підтримувати участь нашої молоді, наших дітей, наших родин, їх залучення до відвідування пам'яток історичної, релігійної, культурної спадщини. Як сьогодні вже зазначив пан Олександр, так наразі ми ведемо діалог для того, щоб зробити такі пам'ятки відкритими, тобто надати вільний доступ, фізичну можливість для всіх громадян нашої країни і гостей нашої країни, які мають певні порушення щодо мобільності, відвідувати наші такі видатні духовні міста і також насичатися нашою культурою, нашою історією. Дійсно, хочу зазначити, що запорукою розвитку сильної духовної нації, будь-якої країни, що пам'ятає своє минуле і впевнено будує своє майбутнє, є та нація, яка зберігає і вірно використовує культурні та релігійні об'єкти нашої спадщини. Тому я дуже бажаю сьогодні всім вам і нам разом з вами на цьому семінарі мати і жваві дискусії, і все ж таки побачити, що потрібно змінити нам в нашій країні. Можливо, і я впевнена, ми можемо порадити щось і для вас. Ви подивитесь, що вже сьогодні створено в Україні. І через такий впевнений діалог ми знайдемо правильні шляхи і вибудемо стратегію, як дійсно зберігати і відповідно використовувати об'єкти релігійної спадщини. Тому дуже вам дякую за можливість бути сьогодні разом з вами, вчитися разом з вами і бажаю всім плідної співпраці, роботи і гарного дня. Дякую. Дуже дякую, пані Олександро. Шановні пані та панове, хотів би зазначити, що цьогорічний семінар є логічним продовженням ініціативи ЮНЕСКО, започаткованої ще у 2011 році, щодо спадщини релігійного призначення, яка направлена у довгостроковій перспективі на сприяння інтеграції ряду керівних принципів у культурну стратегію на місцевому рівні. Поштовхом для цього стали рекомендації, вироблені
під час проведення Київського семінару у 2010 році, де були визначені загальні орієнтири для держав-учасниць з управління культури і природними об'єктами релігійного призначення. У листопаді 2010 року проголошено Генеральною асамблеєю Організації об'єктів акцій Міжнародного року зближення культури в Києві під патронатом президента України та ЮНЕСКО пройшов міжнародний семінар «Роль релігійних громад у управлінні об'єктами всесвітньої спадщини». Вперше за час дії Конвенції про охорону всесвітньої спадщини, мається на увазі 72 року, на високому міжнародному рівні було розглянуто питання охорони релігійної та сакральної спадщини і залучення представників релігійних громад. Імплементація стратегії ініціативи – один з головних викликів для держав-сторін Конвенції про охорону всесвітньої спадщини. Забезпечити на національному рівні ефективне визначення охорони та управління спадщиною, її роль та функції для громад, а також забезпечити збереження визначеної універсальної цінності об'єктів, включених до списку всесвітньої спадщини для передачі наступним поколінням. Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник у своїй міжнародній та охоронній діяльності активно співпрацює з Центром всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Саме тому для участі у семінарах була також запрошена директор Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКо Мехтіль Рьослер. На жаль, через об'єктивні причини пані Рьослер не змогла прибути сьогодні для участі у нашому семінарі. Разом з тим, від неї вона надіслала відеозвернення до учасників семінару. І я сподіваюся, що ми його сьогодні побачимо і почуємо, але поки з технічних причин, поки воно завантажується, тому ми це зробимо у ході під час семінару. Тобто не у вступній частині, а коли відео буде завантажене. На цьому хотів би завершити офіційну вступну частину нашого семінару і побажати всім учасникам семінару успіхів і плідного обговорення нагальних питань, які будуть підняті у ході семінару. Зараз я пропоную зробити невеличку перерву для того, щоб кофе-брейк, скажімо так, для того, щоб і завантажиться відео, після чого буде надано слово доктору Крістоферу Янгу, постійному експерту з питань всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і професору Оксфордського університету. Дякую. Я думаю, 20 хвилин перерва і після того продовжимо. Подальшу роботу буде модерувати співробітник заповідника Дарина Недзельська. Дякую всім за увагу.
and participants of the international seminar Living Religious World Heritage, Participatory Management and Sustainable Use, and of the first network meeting of the site managers of World Heritage properties of religious interest. I would also like to thank Ukraine for its long-standing cooperation. UNESCO is guided by the conviction that the protection of cultural and natural heritage contributes greatly to lasting international peace. Sites of unique value are located all over the world, encompassing monuments, sites, and landscapes. In our aim to safeguard heritage,
Dear participants, please take your seat and we'll continue our session. Шановні пані та панове, як я вже і говорив перед перервою, у нас зараз є можливість прослухати відеозвернення директора Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО пані Рьослер. Будь ласка. Is a welcome message to the organizers and participants of the international seminar Living Religious World Heritage, Participatory Management and Sustainable Use, and of the first network meeting of the site managers of World Heritage properties of religious interest. I would also like to thank Ukraine for its long-standing cooperation. UNESCO is guided by the conviction that the protection of cultural and natural heritage contributes greatly to lasting international peace. Sites of unique value are located all over the world, encompassing monuments, sites, and landscapes. In our aim to safeguard heritage, it should be understood in the broadest sense. Sites with associative values connected to traditions of belief systems form the foundation of our cultures. Identifying and acknowledging all interconnected values becomes therefore a priority for UNESCO, but also for the whole of humanity. In recent years, UNESCO played a leading role in the development and promotion of powerful actions related to the protection of culture and natural heritage in all its forms. The UNESCO initiative on heritage of religious interest serves the objectives of the World Heritage Convention. World heritage properties, such as living, religious, and sacred sites, constitute one of the largest thematic categories on the World Heritage List and require specific policies for protection and management that takes into account their distinct associated sacred value as a key factor for their conservation. It is in this spirit that the World Heritage Committee in 2010 requested the World Heritage Center, in collaboration with the advisory bodies, to elaborate a thematic paper proposing to states parties general guidance regarding the management of their cultural and natural heritage of religious interest. The establishment of a constructive dialogue with all stakeholders concerned is therefore essential for developing such a document. Dialogue is the primary tool in our work towards peace and sustainable development. The World Heritage Center has focused on enhancing dialogue through the implementation of global activities focusing on heritage with associative values. Properties of religious interest have the potential to foster mutual respect among communities by enhancing knowledge and mutual understanding through intercultural and interreligious dialogue. The future of religious heritage calls for dialogue between policymakers, urban planners, city developers, architects, conservationists, property owners, investors, and concerned religious authorities, working together to preserve the sacred heritage while taking into account modernization and development of society in a culturally and historically sensitive manner, and with a view to strengthening identity and social cohesion.
This meeting represents a cornerstone in helping to achieve the strategic goals of the Convention, namely involving communities in initiatives to safeguard heritage values and broadening the efforts of the global community. In this process, UNESCO's role is to facilitate the development of this new vision for the protection of religious heritage and to coordinate the implementation of activities worldwide. Legal protection is not sufficient for the preservation of living religious and sacred sites and their transmission to future generations, as their survival depends on the role played daily by the religious communities in caring for these as living heritage. Therefore, management of these sites requires the mutual acceptance and respect between stakeholders, as well as adapted measures for conservation of enhancing the integrity, sustaining spiritual identity, associated sacred values, and the survival of a site's outstanding universal value. The International Seminar on the Role of Religious Communities in the Management of World Heritage Properties, organized in Kiev, Ukraine in November 2010, resulted in the adoption of a statement on the protection of religious properties within the framework of the World Heritage Convention. It identified partnerships between national authorities and local and religious communities as a key principle for the successful management of World Heritage properties of religious interest. The role played by religious communities in the creation, maintenance, and continuous shaping of sacred places was recognized. Culturally and environmentally sustainable management of heritage of religious interest should be the responsibility of all stakeholders concerned, and that mutual acceptance and respect will bring different and complementary perspectives to shared cultural and spiritual values. The preservation of the spirit of place, the knowledge and understanding of traditions, and the willingness to accept each other are the necessary components to be respected for the protection and preservation of these living sites. An essential step is to establish appropriate measures for respecting the identity of properties with religious or spiritual meaning, for studying the traditions, for collaborating with the communities involved in their safeguarding, and for understanding which benefits their protection represent for humanity. The UNESCO Initiative on Heritage of Religious Interest is an example of a thematic approach in heritage conservation that is proposing new forms of action to promote social cohesion and peaceful interaction among cultures. UNESCO's leading role is to support this dialogue to ensure the conditions for development of an integrated vision for the protection of heritage of religious interest. We think that it is especially important that general guidance be developed in conjunction with all interested parties and be based on the fundamental principles of the World Heritage Convention. Only through concerted cooperation with all stakeholders concerned, we can hope to meet our common objective of preservation and transmission of our common heritage for future generations. I wish you all a successful conference, and I look forward to continue working with you in the future. Many thanks. Панове, дозвольте подякувати від усіх вас, всіх учасників семінару Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також безпосередньо директору центру пані Рьостер за її підтримку в організації даного семінару і побажати всім ще раз успіхів і плідної співпраці. А зараз до слова запрошую головного доповідача семінару доктора Крістофера Янга. Thank you and good morning. Could I have my first... Right. Can you hear me all right? Good. Can I have the first slide, please? I'll have to do it from here.
fine. Перепрошую пару хвилин і пару секунд продовжимо нашу роботу.
apologies. This is working. My apologies for the delay, which appears to be a fault with my memory stick. Not a fault with my own memory, yet. It gives me great pleasure to be here and to be talking on this topic of the progress of the Properties of Religious Interest Sustainable Management Initiative, particularly because this is where it started very largely back in 2010. This, Ukraine and the Reserve were the first body to take up the request of the World Heritage Committee that somebody should do something about the properties of religious interest. So it's very appropriate that we should be back here today to continue the initiative. It's good also that today is the first, as part of this meeting, we have the first networking meeting of site managers of properties of religious interest, because it's very important that site managers should be involved and part of the process of developing this UNESCO initiative, and not just the people who are officials of the states parties and the bodies which oversee the sites. It needs to include the sites themselves, because in the end, the management comes down very largely to the people on the ground who are having to actually deal with the day-to-day problems. Right. If you want to read about the background of the initiative, there is a great deal on the UNESCO World Heritage Centre website about it, and you can read there the results of the previous meetings and so on, what is intended and so forth. And I'm not going to go into that in great detail now, particularly since we have delayed starting because of the technical problems. Right. But just to begin with some definitions, the ones which are being used, we are using the definition of religious property, which ICOMOS adopted for their gap analysis back in 2004. Any form of property with religious or spiritual associations, churches, monasteries, shrines, sanctuaries, mosques, synagogues, temples, sacred landscapes, sacred groves, and other landscape features. That's a very wide definition. And alongside that, we have the idea of sacred sites, which are areas of spiritual significance to peoples and communities, and also very often sites which are on the World Heritage List for natural heritage have very strong sacred values, which often have played a considerable role in the fact that they still have this very strong natural values, because the local people, the local communities, have treated them in a particular way because of the beliefs they hold about them. Right. So to begin with, I thought it'd be worth just touching on how many World Heritage properties have religious interest. And we have two ways into that. One is an inventory which was prepared in the early stages of the initiative in sort of late in 2015 for a meeting in early 2016. That is, if you like, a UNESCO-centered initiative working through the UNESCO documentation to identify all sites of religious interest, which were actually on the World Heritage List then. The second way in is to look at the results of the second cycle of periodic reporting, where one of the factors on which people were asked to report was whether their site was affected by religious interest, spiritual interest, and so on. Those of you who were involved in the periodic report may remember it was factor 3.8.1, and I'll come back to that in a minute. If you want to know more about the database project, the work was done mainly by Ole Soe Eriksson, who is with us today, and any questions you put to me on the detail, I shall direct straight to him. So he's warned. Right. So the database was completed in January 2016, and it included all the properties for which UNESCO could find evidence in all those different types of documentation which are listed on the slide. And
broadly, they were then categorized into 5 broad categories, so that you have a very wide range of type sites. You have city centres, village areas, urban areas, which contain sites of religious interest, as it might be a church and so on. So that would include all those medieval cities in Europe on the World Heritage List which have churches within them. Very often the religious interest will not be a principal factor of the outstanding universal value. You have landscapes, both natural ones inscribed under natural criteria and cultural landscapes, which again can have religious interest, either in the nature of the landscape itself or in the buildings and so on, and establishments contained within it. You have the archaeological sites. Stonehenge, for example, figures as a site with religious interest back in the Neolithic and Bronze Age 5,000 years ago. But also, Stonehenge still has religious values today, which it has acquired in the last 150 years from people who have decided they see something sacred and holy there, which has become a factor in its management, although not part of its outstanding universal value. Then there are monuments and freestanding structures, which would include religious would include great churches, monastic establishments, and so on. And then there are routes, which can also have religious value. The classic one on the World Heritage List from Europe would be the pilgrimage route of Santiago del Compostela, both the Spanish component and the French serial nomination associated with that, but also elsewhere in other parts of the world. So, for example, Mount Fuji is a pilgrim route, and the key mountains of Japan, again, are a set of pilgrim routes going to sacred places. And the extent of religious interest and religious activity will vary for every property within all these categories. So it's a very broad church. The database just gives you, this is what was identified for UNESCO documentation, and I'm not going to go through the figures in detail. The key point is that over 50% overall of sites on the World Heritage List in early 2016 had some kind of religious interest. The percentage varies from region to UNESCO region. Now, the database, so far as I know, hasn't been updated since then, but the percentages would be very much the same now as they were then. So religious interest pervades the World Heritage List, which is not surprising given that religion and spirituality and a sense of the sacred seem to be hardwired into the human psyche to a large extent. Even if people don't believe at all, they still tend to have some kind of spirituality or spiritual interests. Then if you go to the other way and look at what site managers report, the top part of this table identifies sites which appear on the database of sites of religious and sacred interest, and the not relevant and relevant columns are what the site managers said about them. So you have quite a number of sites which are on the database of sites of religious interest, where the site managers said ritual, spiritual, religious, and associative uses were not a relevant factor when it came to managing them, which is interesting. And then the bottom category, not religious and sacred, is all the World Heritage Sites which were not in the database, because UNESCO has no documentation which identifies religious interest within them. And interestingly there, quite a large percentage of those sites are identified by their site managers as having that religious and sacred interest, which suggests the perception on the ground is very often different to the perception on the documentation within UNESCO. But all in all, religion is a powerful factor pervading sites on the World Heritage List and needing to be worked with as a category, as we heard in Mechtil's presentation. So
Worldwide, again, this is based on the figures going back to 2016, 54% of all properties are considered to have religious, sacred and spiritual values according to the information on the database. But 65% of properties on the World Heritage List report ritual, sacred, religious interest as being a factor which affects their management. And 44% of properties not on the database reported this as a factor affecting them, which again emphasizes the role of the religious and spiritual across the world. Right, so if you look at religious sites, they have a number of management issues. Very often, their statements of outstanding universal value don't recognize their religious value sufficiently or at all. Even if it's a religious building, such as Westminster Abbey in England, it's on the World Heritage List primarily because Icamos thought it was a wonderful piece of architecture and a burial place of English kings and queens. Religion doesn't get a mention in the Icamos evaluation and therefore barely gets a mention in the retrospective statement of outstanding universal value, which the Dean of Westminster, who's the head religious person there, thinks is very wrong. And I tend to agree with him, but we're stuck with what Icamos said back in the 1980s. Sometimes the religious interests will be more local and national than international, and therefore can't figure as part of the outstanding universal value. And sometimes, particularly in urban areas or cultural landscapes, the religious components are comparatively small. It's very difficult to change outstanding universal value because effectively you have to renominate your site, which is an expensive and lengthy process. But any site manager needs to be trying to protect their sites, to protect all their values, not just the outstanding universal value. So if the site has religious value, that should be protected and looked after. Management approaches vary enormously. You have sites where there is no involvement of religious communities of any sort in how they're managed, and you have sites which are managed by the religious community effectively. The strongest example of that is the Holy See, which is a theocracy, and where the whole site, the whole of the Holy See, is a World Heritage property, and it's managed by the church, because it is the church. Mount Athos is not far behind that, in that it's autonomous, and de facto independent in many ways of the Greek government, but not always. But in many other sites, the involvement of religious bodies is very low, but often that reflects a general lack of involvement of communities as a whole. Management approaches will also be very much varied by national government practice. And the last point is that the nature of religious communities varies enormously. I think that in your meeting in 2010, and to some extent of the preparatory material for today, we've been thinking of religious communities as primarily monastic, a body of people living apart from the world in their monastery and working as a religious community. But in practice, almost any religious site with a live religious life will have a community associated with it. For example, I attend my parish church in the town where I live in England, and the congregation of that church, which is made up of lay people doing all sorts of things all across the town, are a religious community when it comes to the church. And they are largely responsible, they are entirely responsible, we are entirely responsible for its day-to-day management. And we are responsible also for initiatives to change the building or to conserve the building. We have to go through a church process to get approval to make the changes, but it's for us to do it. So I would say the religious communities need to include the laity in a worshipping church, or in their equivalents in other faiths, as well as strictly religious communities, monastic communities, and so on. Just a factor to bear in mind as we go through, because the range of communities with which we're dealing
is actually very large, ranging, in the English case, from great medieval parish churches in rural villages where they have a worshipping community of about 10 people, because we're not a very religious country these days, who have enormous difficulties in maintaining their building and using it and so on, through to great monastic communities with a tight community life and a tight sense of self-awareness and so forth. Right. The factors affecting properties, this is just a selection from the 70-odd factors you can pick out in the periodic reporting process. Positive factors can be interpretation and visitor facilities, management activities, low impact and so on. Tourism and visitor and recreation can be positive. It can also, as you see, be negative. If you have too many visitors, too many tourists. They're also affected by built environment, development pressures and so on, transport infrastructure and climate change related factors. And just to come back to the tourism for a moment, tourism includes religious tourism, it includes pilgrimage, and in some cases and in some places, pilgrimage itself can be a negative factor because of the sheer numbers of people arriving at sites.